Цей затишний куточок – справжня оаза для мешканців Даманського. А такого спекотного літа охочих поніжитись біля водойми – чимало. Тож благоустрій зони відпочинку був край необхідний. Розуміючи це, Міжнародний благодійний фонд Сергія Смєлого подав заявку на участь у конкурсі соціальних проєктів «Місто нашими руками» і виграв грант у 75 тисяч гривень. Гроші виділив Північний гірничо-збагачувальний комбінат. Зараз активно проводяться роботи, а перші об'єкти, котрі вже встановлено, користуються популярністю серед відпочивальників. Вчора на об'єкті побувало керівництво ГЗК та представники Тернівського райвиконкому. В 2015 году экспертная комиссия Тернавского района поддержала не только новые проекты «Город нашими руками», которые направлены на развитие и поддержание в хорошем состоянии комфортных зон отдыха для наших горожан, но мы также и возвращаемся к старым проектам и реализуем очередные их этапы. Не стал исключением проект и зона отдыха у воды. Мы проводим рабочее совещание и смотрим, как идет процесс второго этапа возрождения этой комфортной зоны отдыха. Здесь установлены и брусья, и теннисный стол, и много других атрибутов, которые позволят жителям района еще более комфортно отдыхать на этой площадке. Золотистий пісок, аквамаринові водні простори так і манять. Природну красу обрамляють стильні алеї. А для комфорту відпочивальників встановлено навіси, збудовано душ. Вже завершується встановлення понтону. Незабаром буде змонтовано перила. Ще кілька маленьких штрихів і жителів Даманського збере відкриття оновленої зони відпочинку. А свято, котре відбудеться 18 серпня, обіцяє бути яскравим. Тож у Тернівському районі побільшає доглянутих місць відпочинку.